Прокидайтеся разом з нами, ми продовжимо інформаційний блок Київського ранку. У парку імені Тараса Шевченка в Києві пройшла акція солідарності з кримчанами. Учасники акції закликали звільнити політв'язнів Кремля та не визнавати анексію Криму. Нагадаємо, 9 березня 2014 року у містах Криму на знак спротиву окупації люди почали виходити до пам'ятника Тарасові Шевченку, а через 2 роки російська адміністрація заборонила проводити цю мирну акцію. Студенти України та Німеччини взяли участь у проєкті пам'яті «Майбутні архітектори», відвідали столиці обох країн і замалювали ті міські ландшафти, на тлі яких відбулися трагічні події 41-45 років 20-го століття, пов'язані з депортацією учасників до Третього рейху на примусові роботи під час Другої світової війни. Докладніше далі. Виставка відкрилася у музеї Київського національного університету будівництва та архітектури. Час змінив споруди, вулиці, які писали студенти. І вони зобразили їх на своїх акварелях так, як побачили їх зараз, каже шестикурсник Ігор Творонович. Це зобразив вокзал, з якого вивозили цих робітників на примусову працю до Німеччини. І тут зображені кайда як символ людської неволі, що люди знаходилися у тяжких умовах. Ці роботи – це переосмислення своєрідних трагічних подій в історії України і Німеччини. І це для нас це дуже важливий крок, що ми можемо про це говорити і переосмислювати. 13 молодих людей разом з науковцями і художниками досліджували Київ та Берлін. Стежками Другої світової війни вони намагалися відтворити і героїв тих подій, які вони їх собі уявляють. Це такий проект, який називається «Міське малювання» або «Urban Sketching». І воно стосується пам'ятних місць, пов'язаних з примусовою працею. В Берліні ми були в такому центрі примусової праці, який називається «Schönewiede». Це частина бувших таборів остарбайтерів, які працювали в Берліні. Німецькі та українські студенти зобразили і місця у Берліні, куди звозили українців для подальшого розподілу між хазяями. Ось що говорить 16-річна студентка Берлінського університету імені Гумбольдтів Лена Касуба. Ми відвідували місця, пов'язані з примусовою працею, і я змалювала саме ті, які мене найбільше вразили. Я уродженка Берліна, про ці місця нічого не знала і не уявляла собі, що є ще так багато, і мене це дуже вразило. До студентів приєднався колишній випускник Київського архітектурного інституту Віктор Сосов, який у 10 років разом з мамою опинився у Німеччині у 1944 році. У нас висвободили американські війська, потім нас перевезли у зону радянську. Там були спеціальні, коли допроси, от. А після цього ще раз, в общем, у нас декілька таких лагерів ми пройшли. Потім відправили документи на дізнання по місту життя, де ми жили в Києві. Після, коли вернулись ці документи, аж тоді нас відпустили на батьківщину. Валерія Варпара, Євген Рожко, новини Київщини. 21-е велике жіноче ралі пройшло на Хрещатику у столиці. Жінки з різних міст України мірялися навичками водіння. В кожній команді по 2 дівчини. Тож, як розподіляли обов'язки і яке було найголовніше правило змагання, розкаже Олексій Гомон. Щоб взяти участь у жіночому ралі, Юля та Орина приїхали з Харкова. Команда складається з 2 людей. Орина – водій, Юля – штурман. Прокладає маршрут і вказує шлях. Ми займаємося автоспортом доволі давно. Сьогодні свято, а найкращий спосіб відсвяткувати – це поїхати від дітей, чоловіків і опинитися в жіночій компанії. Позавчора Юліна машина, на якій ми збиралися брати участь у змаганнях, зламалася. Довелося брати у подруги. В нас спортивна команда. Ми з чоловіками зазвичай змагаємося. Перемагаємо, вчимося один в одного. Окрім Юлі та Арини, для участі у ралі зареєструвалося більш ніж 3 десятки
жіночих екіпажів. Спочатку вони змагатимуться у фігурному катанні, тобто на невеликій ділянці траси будуть об'їжджати конуси, а потім перегони містом. За словами організаторів, найголовніша умова – не порушувати правил дорожнього руху. Буде купа ігрових елементів, тобто є слалом, є приїзд по легенді, елементи квесту, картинг буде. Є такі а-ля чоловіки, які їздять набагато гірше, ніж дівчата. Саме дівчата, які тут зараз знаходяться, тобто це такі зубастенькі поїзди. 8 березня тут. Це ралі вселенної. Жіночі ралі влаштовують в Україні 21-й рік поспіль. Дівчата, які переможуть, тобто виконають всі завдання за визначений час, отримують символічні призи. Олексій Гомон, Валентин Грінберг. І бажаю вам якомога більше позитивних новин, а ще вдалого нового робочого тижня. Тож Київський ранок триває і надалі. Сашко на вас вже чекає, а я з вами побачусь завтра.